На цьому стенді зображені різні люди і різні події. Проте всі світлини поєднані темою «Війна в об'єктиві». Ми думали, як журналістам відзначити наше свято професійне, і вирішили, що найкраще це буде ілюстрація нашої роботи на підтримку української армії, незалежності і цілісності нашої держави. Аби показати, що відбувається на Сході, фотографіями із фронтових відряджень поділилися буковинські журналісти. Я особисто була в зоні АТО 10 днів. Ми везли допомогу туди, 10,5 тонн, щоб забезпечити хлопців всім необхідним. І от, переглядаючи світлини, я бачу звір. Він тут вереснева, це вересневе фото, а я його у грудні місяці бачила під Дебальцево. Хлопець назад, цей, що на світлині, його немає вже, він загинув. Із зони АТО журналісти часто повертаються не тільки з фотографіями, а також із списком того, чого наші хлопці на фронті потребують найбільше. На звичайні блокпости не вистачає води, не вистачає зараз хліба, і наші воїни просять, якщо можна, будь-які консерви, які могли би зараз у спеку бути закриті, довго зберігатися. З одягу в першу чергу зараз треба майки, футболки, хлопцям нема де випрати всі ці речі, і змінний одяг, військовий одяг для солдат. Виставка у дворику ратуші буде тривати 2 тижні. Прийти і подивитися на світлини із світу АТО може кожен охочий. Галина Мамчук, Іван Чижик, місцевий час.